Браво! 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 Випускники усіх факультетів Острозької академії традиційно вітають ректора. Цьогоріч цей виш закінчують 334 магістри та спеціалісти. Серед них і закохана пара Андрій та Оксана. Молоді люди познайомились лише на п'ятому році навчання. Зараз своє доросле життя один без одного не уявляють. Аж самі дивуємося, як то так, 5 років не пересікалися. От бачите, і цей рік не тільки означає для нас там закінчення навчання, можливість подивитися на ті 5 років плідної праці, які ми тут пройшли, а й можливість на 5-му році таки зустріти якусь дуже цікаву людину. Таку, як Оксана. Я просто солідарна з своїм хлопцем і просто колегою, який навчався в цьому вузі. Для мене академія це просто найкращий заклад, який міг просто мені дати щонебудь. Це і базову освіту, і студентські роки яскраві. Дуже вдячна і колективу, і викладачам, безумовно, і своїм одногрупничкам, і не тільки. Хвилюється за молоду пару і мати Андрія. Дуже рада, що вони закінчили цей заклад. Заклад дуже хороший, мені дуже подобається Острозька академія. І хочу, щоб мої діти й далі вчилися, і не забували цей заклад. І надіємося на те, що вони собі роботу знайдуть і будуть працювати. І ми їм, чим зможемо, тим допоможемо. З усмішками на устах та неприхованим сумом в очах випускники уважно слухають останні настанови ректора. Нарешті скінчився цей 5-річний марафон. Нарешті вам не треба буде ховатися на першу пару, коли ви йдете від ректорату деканів-методистів. Нарешті не треба буде заходити в аудиторії, не треба буде сидіти на лекціях, відповідати на практичних, на семінарських, на лабораторних заняттях. Але це сьогодні. А ось завтра, я впевнений, що у вас з'явиться нова психологічна структура. Нова психічна структура – це є ностальгія. Приїхав привітати студентів з закінченням навчання перший заступник голови Рівненської обласної державної адміністрації Анатолій Юхименко. Заодно і вручив їм дипломи. Держава в цілому і область, зокрема, мають гостру потребу у висококваліфікованих спеціалістах. Я би сказав, що не стільки висококваліфікованих спеціалістів, стільки в порядних людях. І саме в цих стінах я з певністю можу сказати, що готують саме порядних, щирих людей і патріотів нашої держави. Зраділи нинішні спудеї обіцянці влади передати під гуртожиток академії колишнє приміщення готелю в Острозі. Олександр Туз, Юрій Кобів. Новини Рівного. Щоб ви...